10-й Тарас Косинський, номер 11-й Микола Кугур. Запасні гравці, номер 1-й Володимир Очеркун, номер 2-й Ігор Гербус, номер 20-й Володимир Муравський, номер 17-й Ігор Гашко, номер 14-й Олександр Гербус, номер 15-й Павло. Вітаємо головного тренера команди «Вкалишнівець» Борис Федорович Дьова. Склад команди збірної ветеранів України. Друзі, ми завітно наших долоних. Сьогодні до нас приїхали легендарні українські футболісти. Отже, у воротах Всеволод Романенко, номер 1. Номер 2 – Андрій Остенит. Номер 17 – капітан команди Едуард Сикмейстер. Номер 9 – неповторний Віталій Котовський. Номер 21 – Юрій Дмитрулін. Номер 10 – Сергій Нагорняк. Номер 6 – Ковалець. Номер 25 – Віталій Сосоцький. Віталій Самойлов.